Модно та дешево. Магазини, де продають одяг на вагу, в часи кризи стають на вагу золота. Біля так званих секонд-хендів у перший день завозу – ажіотаж. Люди вистоюють у черзі з 8 години ранку, а потім беруть штурмом магазин. А коли прориваються всередину, хапають усе, що попало до рук. Чому містяни так масово скуповують речі у секондах та чи безпечно носити одяг з чужого плеча, з'ясовували наші кореспонденти. 8 година ранку. Біля одного із секонд-хендів Львова вже вишуковується черга. Люди прилаштовуються чим ближче до дверей. Дехто навіть не встиг перевзутися із домашнього взуття. Хто щось коментувати, звісно, відмовляється. Не бачу в цьому сенсу просто. А як часто продаються якісь хороші речі? Ну, якщо знаєш, за чим прийшов, то знайдеться до тебе щось. Сьогодні тут день, коли завезли свіжу партію товару. Ціна за 1 кілограм близько 180 гривень. З кожним днем вона постійно знижується. Але от знайти хороші речі під кінець тижня шансів мало, зізнаються не на камеру покупці. Ну, це, власне, хто перший зайде, то ще ж встигає щось зловити. Ну, тобто він побачить, щось зловить. Хоча, в принципі, я заходив завжди в кінці і ще, в принципі, знаходив. Що єдине, це от вони це, там плумляться оце, ну, це краще не суматоху, то не власне. 9 ранку і магазин відчиняється. Біля дверей утворюється штовханина один сперед одного. А от вже всередині ніде яблуко впасти. Щоб дістатися до одягу, потрібно пролізти крізь натовп. Найбільше тисняво біля корзин із взуттям та стендів із верхнім одягом. Дехто все скуповує великими пакетами. Як правило, такі покупці часто перепродують куплене в інтернеті або десь на ринку. Щоправда, із завищеними цінами в 2, а то й 3 рази. Схожі ситуації трапляються і в інших магазинах вживаного одягу. Наприклад, на ось цих кадрах натовп просто штурмом бере магазин. Дехто від того, що його затиснули, кричить. Економісти ж таку ситуацію пояснюють фінансовим становищем України. Кажуть, криза і породжує попит на секонд-хенд. Він є вторинним ринком і присутній навіть у благополучних країнах. Тобто люди, які не мають грошей на те, щоб купити нове, автоматично купують вживані речі. Це природно, просто на ринку автомобілів і житла це так непомітно, бо там більші суми фігурують. А ринок одягу, там секонд-хенди, там просто дрібніші суми, тому більше людей створюють там попит. Виникає таке уявлення, що там ажіотаж. А от медики застерігають, у магазинах вживаного одягу рідко, та все ж є ймовірність наразитися на небезпеку. Під час примірки буває, можна підчепити такі захворювання, як короста та педикульоз. В першу чергу, коли люди міряють одяг в секонд-хенді, то не варто його міряти на голе тіло. Варто все-таки залишитися якусь футболочку, маєчку для того, щоб був своєрідний бар'єр між тими речима. І коли приносять речі додому, то їх варто, ну, в першу чергу попрати, а вдруге пропрасувати гарячим утюгом, оскільки термічна дія температури вбиває багато мікроорганізмів і таким чином може захистити людину від захворювання. З кожним роком секонд-хенд стає нормальною практикою. Багато українців вже не уявляють свого життя без нього, бо не всім по кишені купувати новий одяг. А тут є шанс прикупити цілком пристойну річ та ще й за доступну ціну. Та ще й підзаробити, перепродавши речі дорожче. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович. НТА Новини.